вас в ефірі програма «Постфактум», в студії Ірина Зінченко. Сьогодні починаємо з такого. На піку боротьби. Звісно, фізично було дуже нам непросто. У професійне свято медиків про будні криворізьких інфекціоністів. Трудова біографія в комп'ютері. Це будуть проблеми особи, їй необхідно буде захищати свої права. За 5 років українці мають перейти на електронні трудові книжки. Йдемо в 10 клас. Там будуть хороші преподаватели, а також туди поступають сильні, хороші учні, тому я думаю, що у мене все вийде. За реформою освіти 21 ліцей в Кривому Розі набирає старшокласників. Сьогодні професійне свято українських медиків. Серед багатьох спеціалізацій останнім часом боротьбу за життя і здоров'я, самопожертву і відданість справі уособлюють медики-інфекціоністи. Криворізька інфекційна лікарня стала першим закладом для госпіталізації пацієнтів з коронавірусом. Її колектив гідно пережив пікові моменти пандемії і набув цінного досвіду в боротьбі з підступним і досі невідомим вірусом. Іван Проводов побував на цьому тижні в інфекційній лікарні. Минуло більше року з часу, коли Криворізька інфекційна лікарня першого в місті прийняла виклик пандемії коронавірусної хвороби. Медики згадують, це був важкий рік. COVID-19 був незнайомим ворогом, небезпечним і для пацієнтів, і для персоналу. Зважаючи на відсутність протоколів, керувалися власним досвідом. Заболівання протікає волнообразно. І от во время очередної хвилини, вспышки, йде масове поступлення в інфекційну лікарню, ну і во всі лікарні міста. От. Ну і якби ще одна труднощ заключалась в тому, що ну, доктора, сотрудники нашої лікарні, такі ж люди, осінню, во время очередної вспышки, очередної хвилини, коли почали боліти сотрудники, у нас залишилося ограничене кількість людей. І от своїми ресурсами, коли ми оказували допомогу, звісно, фізично було дуже нам непросто. Ти постійно в спеціальних захисних костюмах. В них важко, жарко, запотіває все. Ми робимо на ізносі. Різниця дуже велика з звичайними хворими, навіть на інфекційні захворювання, і з ковідними хворими. Специфіка роботи дуже різниця. Осінь минулого року стала чи не найважчим періодом для місцевих інфекціоністів. У листопаді в палатах лікарні перебувало понад 200 пацієнтів різного ступеня важкості. Практично кожному був потрібен кисень. Вистояли завдяки підтримці міста. Допомогу отримували з перших днів епідемії, згадує керівниця інфекційної лікарні. Колектив працював на виснаження та з навантаженням спільними силами впорались. Було закуплено нове обладнання, були зроблені ремонти електричної проводки для того, щоб лікарня функціонувала безперебірно, цілодобово, і ми могли без всяких перешкод надавати допомогу пацієнтам. Нам були доставлені ліжка з електричними приладами функціональні, які допомагають тяжким пацієнтам більш зручної пози знаходитися в постілі. Також були закуплені дуже багато апаратів ШВЛ для надання також допомоги тяжким реанімаційним пацієнтам. На даний момент майже 100% ми забезпечені кисневими концентраторами, тобто кожен пацієнт, який потребує кисню, безперебійно його може отримати. Сьогодні у штаті інфекційної лікарні понад 250 фахівців. Найбільше працівників середньої та молодшої ланки. Ірина Григорієва розповідає, їй як медсестрі та й кожній з її колег доводиться за зміну робити до сотні ін'єкцій та процедур. А ще бути психологом для розгублених пацієнтів і схвильованих рідних. Зараз хворі, вони практично літні люди. Вони самі по собі дуже важкі, емоціонально, психологічно важкі. В них немає змоги спілкуватися з родичами. Вони не виходять з своєї палати. З цим дуже емоційно важко. Треба їх заспокоїти, заспокоїти родичів, заспокоїти пацієнтів, пояснити їм, що це вимушене становище. На це дуже багато виходить часу. За час пандемії у стінах інфекційки побувало майже 3,5 тисячі хворих на ковід. Сьогодні тут таких 70. Медики кажуть, зроблять усе можливе, аби кожен пацієнт подолав хворобу та повернувся в обійми близьких. Адже їхня робота – це ще й велика відповідальність. Щоденно у будні і вихідні. І в професійне свято теж.
З нагоди Дня медичного працівника хотілося б привітати усіх медичних працівників і нашого закладу міста Кривого Рогу і України з цим святом, побажати їм гідної зарплати, міцного здоров'я, побажати їм поваги серед нашого населення, а також, щоб у нас завжди була нагода підвищувати свій рівень і кваліфікації, і знань, і працювати на рівні сучасної медицини по всьому світу. Іван Проводов, Костянтин Сологуб, «Постфактум». На початку літа уряд запровадив облік трудової діяльності українців в електронній формі. Основна мета – подальше автоматичне призначення пенсії зі збереженням за особою права відстрочення виходу на пенсію. Протягом перехідного періоду закон дозволяє користуватися як паперовою трудовою книжкою, так і її електронною формою. Нормативна база закону, кажуть правники, ще не досконала, досліджувала тему Тетяна Васильєва. У червні набрав чинності закон про облік трудової діяльності в електронній формі. Наступні 5 років триватиме перехідний період. За цей час до державного реєстру перенесуть відомості з паперових носіїв про усіх, хто отримує зарплату або пенсію. Буде існувати єдина база електронна з усіма вихідними даними про особу. В тому числі не лише про трудовий стаж, а також про рівень заробітної плати, податкових зобов'язань, страхового стажу, страхових випадків, які траплялися з цією особою, також її персональні дані, які її ідентифікують цю особу. І також, що не менш важливо, це дані про пільговий стаж особи. Відомості про трудову діяльність до єдиної електронної бази вносяться як роботодавцем, так і особисто працівником у вигляді сканованих копій трудової книжки та довідок. Внесення даних до реєстру самою особою через електронний кабінет Пенсійного фонду України, тобто це здійснюється в електронному вигляді через веб-сайт. Для цього особа має мати електронний цифровий підпис. Проте далеко не всі громадяни вміють вільно реєструватись в особистих кабінетах і вносити скановані відомості. Ще менше людей володіють електронним цифровим підписом. І перша проблема – як його отримати? Є ряд сертифікованих акредитаційних установ, які видають даний електронний цифровий підпис, проте на даний час він переважно мається або у підприємців, або в самозайнятих осіб, ну, тобто осіб, які здійснюють незалежну діяльність. Проте в пересічних громадян такий електронний підпис відсутній. Зобов'язати особу отримати електронний цифровий підпис, ну, це є право особи мати його чи не мати. Держава не може перешкоджати праву, яке ж сама й гарантує, кажуть правознавці. Умови і спосіб внесення даних трудової до єдиної електронної бази мають бути такими, щоб усі громадяни без винятків фізично могли їх виконати. Скоріш за все, може бути створено певні сервісні центри при органах соціального страхування, які допомагатимуть людям оформлювати ці трудові книжки. Ну, скоріш за все, це таки буде здійснено, проте більш детальний порядок лише буде прийматися. Тобто на даний час ми не розуміємо покроково, як це буде відбуватися. У відсутності порядку, який би визначав алгоритм взаємодії з державним реєстром, і полягає складність, кажуть роботодавці. Во-первых, есть технические требования к самому формату скан-копий. Во-вторых, они должны быть очень четкие. Если есть какие-то печати, которые смазаны, в которых информация не читается, это может быть не принято пенсионным фондом. То есть надо добиться очень хорошего качества скан-копий для того, чтобы было меньше у работников проблем. Во-вторых, нигде не прописано в законе, что помимо того, что надо передать скан-копии в пенсионный фонд, под любой скан-копией трудовой книжки, надо набрать вручную информацию о всех записях, которые есть в трудовых книжках. Надо еще и вносить туда категорию, то есть что это? Это прием, переведение, увольнение. І таких непрописаних нюансів, без яких пенсійний фонд не врахує трудову книжку, вистачає. Роботодавці попереджають, деякі дані з паперової трудової можуть не увійти до Держреєстру через помилки і неточності в оформленні записів. Необхідно буде виправити, завірити і знову внести їх. Тобто перехідний період тривалий, але часу на нього немає. Какой-то период не пройдет. І будуть різні дати, дані. Тобто у мене по трудовій книжці може бути 5 років, а у работника в державном реестре может быть 2 года. И приезжают когда контролирующие органы, которые будут брать информацию только с державного реестра. Они скажут, так у вас не совпадение. То есть, почему сейчас надо всем, по идее, срочно
сделать, отправить эти сканкопии в пенсионный фонд, для того, чтобы было совпадение по информации, которой будут потом оперировать предприятия и на которую будут ссылаться фискальные органы. Аудит трудових книжок роботодавцям, у яких нині зберігаються ці документи, вже виявляє немало проблем у записах. І виправляти їх у більшості випадків доведеться самим працівникам. Наприклад, в наших трудових книжках є запис о прийомі на роботу, але немає названня підприємства. Все. Я не знаю, як це прийме пенсійний фонд. Тобто, от що во время аудиту, що робить останній роботодатель? Він говорить, смотри, у тебе от тут можуть бути якісь проблемы с пенсионным фондом. Я тебе советую пойти, найти это предприятие, взять довідку и самому уже в отсканированном виде в пенсионный фонд ее отправить, потому что работодатель этого делать не имеет права. Як сам орган соціального страхування може це перевірити, так і особа може взяти уточнюючу довідку на тому підприємстві, про яке йде мова. Якщо воно не ліквідовано, якщо воно ліквідовано, то в архівній установі, ну по аналогії, як це зараз відбувається, і підтвердити наявність цього трудового стажу. В іншому випадку, якщо їй не вдається це підтвердити, і знову ж таки вона отримує відмову в реєстрації цього стажу, то необхідно звертатися до суду. І процеси наповнення Держреєстру, і тонкощі роботи з даними персоніфікованого обліку змушені будуть вивчати не лише роботодавці, а й власники трудових книжок. Хоча б для того, щоб вчасно захистити свої права у разі такої потреби. Бажано моніторити, особливо при тому, коли вносяться зміни до даних про трудову діяльність, переведення, звільнення, працевлаштування, там заохочення, які вносяться до трудової книжки, атестацію робочих місць. Це все необхідно контролювати, оскільки в разі, якщо ця інформація не буде внесена, бо буде внесена некоректно, це будуть проблеми особи, їй необхідно буде встановлювати з чиєї вини це не здійснено, і відповідно захищати свої права шляхом звернення зі скаргами, з позовами. З часом цей процес стане зрозумілим і доступним, запевняють експерти. А зібрані в один реєстр відомості про трудову діяльність не загубляться і послужать значному скороченню паперового документообігу між державними установами та посприяють якісному обрахуванню пенсій і соціальних виплат. Тетяна Васильєва, Олег Ендриксон, Вадим Діденко. Постфактум. З нового навчального року старшокласників набиратиме 21 освітній заклад в Кривому Розі. За вимогами реформи вони працюватимуть у статусі ліцеїв. Усього у місті планують відкрити 104 десятих класи. Багато випускників 9 класів продовжать навчання в коледжах та закладах профтехосвіти. Що має змінитися в українських школах у зв'язку з реформуванням, розбирався Ігор Кононенко. З початком навчального року базова школа стане гімназією. В ній будуть тільки початкова і середня ланки. Навчальні заклади, які набудуть статусу ліцею, матимуть тільки 10-11 класи. Такі вимоги шкільної реформи. Ці зміни актуальні і для Кривого Рогу. Якщо раніше кожна школа відкривала один, максимум 2 десятих класи, то неможливо було забезпечити багатопрофільність. Тобто школа обирала той профіль, на який найбільше писали заяви батьки. Ну, наприклад, найпоширеніше у нас був профіль української мови. Гірше йшло з математикою. А сьогодні оці 21 ліцей, вони можуть забезпечити багатопрофільність. Тому що в кожному такому закладі буде мінімум 4 десятих класи. Тобто кожен клас буде орієнтований на певний профіль. Як приклад, природничо-науковий ліцей у новому навчальному році паралельно з класами природничо-математичного напрямку тут додадуться ще 6 класів з поглибленим вивченням української та англійської мов. До 10 класу цього ліцею вперше, як і чимало інших старшокласників, піде 1 вересня Олексій Бойденко. 9 клас школяр закінчив у 91-й гімназії. Тепер улюбленою математикою буде займатися в нових стінах із новими викладачами. Каже, до цього вже змінив 3 навчальні заклади. А тому готовий до вимушеної адаптації. В мій клас також поступили кілька моїх друзів. Мені буде не так скучно, у мене буде вже якась база для спілкування. Ліцей – це сильне учебне заведення, там будуть хороші преподаватели, а також туди поступають сильні, хороші учні, тому я думаю, що у мене все вийде. Мама Олексія розповідає, як і усі батьки, десятикласників цього року спочатку дуже хвилювалась. Тепер, коли з закладом уже визначились, заспокоїлась. Та сподівається, що всі зміни у зв'язку з реформуванням шкіл виправдають себе. Вона предполагає уменьшення часів непрофільних предметів,
и, соответственно, увеличение часов тех предметов, которые нам нужны будут в будущем для поступления в вузы. Надеемся, что оправдаются наши надежды на реформу и на то, что наш новый дом, наша новая школа даст нам тот же уровень знаний, который мы хотели бы получить. 60 профільних класів буде і в закладі, що нині відомо як 95-та гімназія. На вибір старшокласників тут будуть нові дисципліни з економіки, історії та англійської мови. Якщо дитина обирає продовжувати навчання в академічному ліцеї, то вона потребує якраз ось тих знань, тих умінь і навичок, які необхідні потім для того, щоб навчатися в вищому навчальному закладі. Те, що ми знаходимо тут однодумців, ті діти, які можуть займатися науковою роботою, дослідницькою роботою. Для цього у нас є матеріальна база. Нас дуже підтримує зараз і департамент освіти. Освітяни розвінчали міф про те, що деякі з учителів можуть не дорахуватися своїх навчальних годин. Навантаження в 10-х класах і в 11-х більше. І якщо здійснювати поділ 10-11-х класів, то якщо в 7-му класі ділиться тільки 6 годин, це українська мова, іноземна мова і інформатика, то в 10-11 поділ здійснюється десь до близько 20 годин. А це означає, що у цьому ліцеї чекають на нових спеціалістів. Тим паче, що зараз вони у місті на вагу золота. Торік було 200 вакансій, цей рік не стане винятком. Освітяни заспокоюють батьків. Планова кількість учнів, які підуть до 10 класу, не зменшиться. Вона, як і у попередні роки, коливається на рівні 65% від загальної кількості випускників 9 класів. Всього у місті в новому навчальному році планується відкрити 104 10 класи, а це більше 3000 учнів. Врахували у департаменті освіти і науки і місце розташування закладів, де навчатимуться 10-класники. Формуючи мапу майбутніх академічних ліцеїв, ми врахували те, що наше місто дуже протяжне. Тому практично в кожному мікрорайоні, віддаленому чи не дуже віддаленому, є ліцей. А випускників 9-х класів, які не продовжуватимуть навчання в академічних ліцеях, чекають у коледжах та професійно-технічних ліцеях. Тут теж надають середню освіту і право при успішній здачі ЗНО вступити до будь-якого вузу. Я буду вступати до Криворізького авіаційного коледжу «Краус». Я вважаю, що нова спеціальність в них – кібербезпечність вважається дуже перспективною на наш час. Я вирішила після 9 класу піти в юридичний фаховий коледж Одеської юридичної академії, тому що це, я думала, і це моє. Я хочу бути спочатку юристом, вивчитись 3 роки 8 місяців, а потім іти в прокуратуру. Тим часом на базі середніх шкіл, які вже не набиратимуть 10-х класів, будуть створені гімназії. Нагадаємо, тут навчальний процес відбуватиметься у початковій та в середній ланках. Старших класів у гімназіях не буде. Такі зміни поки що незвичні для всіх – і для учнів та батьків, і для педагогів. Втім, освітяни вірять, поступова реорганізація мережі закладів освіти приведе, зрештою, до позитивних змін у самій системі освіти. Ми, як навчальний заклад, втратимо, мабуть, деякі стандарти, бо найкращі стандарти спорту, найкращі стандарти роботи в контексті підготовки до олімпіад, бригадний метод підготовки олімпіад, коли 11-класники готували олімпіадників для молодших класів, ми цю нагоду втратимо. А, театр, у нас ще є театр, шаховий клуб вели 11-класники. Ми втрачаємо ресурс для того, щоб старші виховували молодших. Це дуже важливий ресурс був. Але з точки зору інтересів всієї держави, підкреслюю, з точки зору інтересів всієї держави, мені здається, реформа прогресивна. Реформу середньої освіти в країні планують закінчити за 3 роки. Ігор Кононенко, Микита Шевченка, «Постфактум». Ви дивитесь програму «Постфактум». Далі у нашому випуску. Зелений позитив. Якщо хтось не потрапляє на мої вібрації, ну просто і так буває. Філософія криворізького художника Юрія Зеленого. Наші у великому боксі. Перемога криворізького халка Ігоря Шевадзуцького на профірингу.
Зелений позитив – так часто називають творчість криворізького художника Юрія Зеленого. І не дарма усе, що зображує або ретранслює митець, від земних пейзажів, портретів до абстракції паралельних світів, випромінює життєдайну енергію і спокій. Ті, хто цінує його творчість чи хотів би подивитись на його картини вживу, зараз мають таку можливість. Та у планах художника істотні життєві зміни. Нагоду доторкнутися до філософського мала Тетяна Васильєва. Він мріяв досконало володіти мистецтвом слова, у школі вже складав недитячі рими. І нині автор віршів та прози переважно філософського змісту. Проте покликанням Юрія Зеленого стало образотворче мистецтво. Нині він майстер станкового живопису, графіки та декоративного напрямку. Освоївши академічний стиль, розширив свої рамки до сюрреалізму, потім занурився в імпресіонізм, абстракцію. А перші сильні почуття від споглядання градації кольору тону нахлинули та прийняли ще в юності, згадує митець. В Бурятії все відбувало. В якийсь день виходжу із того будинку, який мені дали, і вспахано гігантське чорне поле. А діло вже оранжевого закатного сонця. І я, 17-літній пацан, стою і... Настолько оно мощное само по себе, ну и всего черное и оранжевое. И как-то мне маловато для того, чтобы испугаться, немного для того, чтобы восхититься. Но когда стал вглядываться, я увидел тени фиолетовые. И вот это первое было ощущение, когда что-то цветное меня... Торкнуло. Так мало статись. Юрій не єдиний у своєму родоводі обдарований образотворчістю. Його батько Костянтин – репресований художник, висланий до Красноярського краю. А криворізька сторінка життя і творчості Зеленого датована 1968 роком. З початку 80-х розпочалась його активна виставочна діяльність в Україні і за кордоном. Художник і літератор стає яскравим представником криворізького андеграунду. Талант перенесення на матеріальну поверхню видимого, уявного і неосяжного, аномальна діяльність чи щасливе надбання людства. Роздумуючи над цим протягом життя, Юрій Зелений знайшов себе серед художників, які зображують власні світи і давно вийшли за рамки національного і соціального. Хтось уходить в мир нагромождення багатьох форм і намагається в них создать кто гармонию, кто дисгармонию. Кто-то уходит до знака пещерной ясности, вот той простоты. Но в моем цвете я очень люблю ритмы, мерцания, и как бы в своих работах я всегда нахожу музыкальную фразу. Кольорові вертикалі, горизонталі, діагоналі, плями на полотнах автора створюють своєрідні вібрації. Сильні хвилі роблять картину надто голосною, потужною, а дозовані здатні притягувати, обережно відкривати почуття глядача, ділиться Юрій. Розуміючи це, художник дуже виважено ставиться до образотворчого процесу та й до життя в цілому. Я не склонен к агресії, а того я не склонен каким-то... Ну, к другим действиям, которые меня уводят в сторону. Посчастливее от этого состояния, нежели когда тобой обревают злость, ярость. То это сильные чувства, они окрашены в бордово-красно-черное. И я и пытаюсь быть позитивным в этих работах. Гармония, баланс, красота, равновесие. Не отрицаю это и... Как бы не навязчиво я именно эту линию провожу. Я разделяю, дозирую. Я как фармацевт в аптеке пытаюсь сделать ту пилюлю, от которой мне лично становится хорошо. Если кто-то не попадает на мои вибрации, ну просто и так бывает. Є ще одна особливість у цих полотен. Вони здатні затримувати на собі увагу, змушувати глядача знову повертатись, вдивлятись, допоки образи та сюжети не набудуть виразності, немов спогади про вже знане і пережите. Все, що ми бачимо мастерською, я думаю, що зрителі це бачать, це все розсуждення о том, як я сьогодні, ну це як енцефалограма, як... Какой-то тонометр, он просто отмеряет мое состояние и выражает в картинах.
Но не выхожу, вот как из своей картины, не выхожу как на площадь. Оно все равно более интимно, более камерно. Хотя звучания могут быть и, ну, достигать какого-то ментального уровня, какого-то астрального уровня. И если изображение на материальной плоскости все-таки приобретает свойство духовного звучания, вот это и есть наша тайна. Картинами без смислового деструктиву люди залюбки прикрашають свої домівки. Тож не дивно, що роботи Юрія нині є у приватних колекціях та у простих поціновувачів мистецтва з усіх континентів світу. І сам художник довго не затримується на одному місці, подорожує за натхненням та новими враженнями. У 90-х роках жив і творив у Болгарії, з 2000-х – у Китаї та Німеччині. Нині Юрій Зелений на порозі відкриття нового світу, нової сторінки свого мистецтва. Разом з дружиною художницею Лідією Глускіною перебирається до Ізраїлю. І найбільший клопіт митця – його роботи. Не всю колекцію полотен та етюдів можна перевезти за кордон. Тож автор вимушений частину з них продати, а частину передати до музею міста. Сьогодні Юрій запрошує до своєї студії, щоб поділитись зеленим позитивом, а можливо, й часточкою своєї душі, що є у кожному полотні автора. Зритель прийде знайомитися з тим, що йому запомниться, з тим, що мені пощасливилось запечатлеть на полотнах і в колориті, і в п'ятнах, і в лініях, і в композиціях, а для кого-то будет момент неожиданный в соединении в жизни непостижимой истины и неосознанной лжи. Тетяна Васильева, Роман Кравченко. Постфактум. Продовження переможної ходи українського Халка. Криворізький боксер Ігор Шевадзуцький не збавляє обертів на профірингу. З початку цього року супертяж провів уже третій бій. І знову швидка дострокова перемога. Підтримувала земляка в столиці на вечорі великого боксу наша знімальна група. Олег Ендріксон поділиться враженнями. Поблизу столичного Акко Інтернешнл десятки вболівальників. На фасаді виставкового центру світлини боксерів. Усе говорить про те, що великий бокс повертається до України. Майже 5 годин драйву та емоцій. Такий мікс очікує на глядачів, які нарешті можуть спостерігати за улюбленим видом спорту наживо. Поки бійці готуються до чергових поєдинків у рингу реальному, у холі боксерської локації тривають змагання з боксу віртуального. Тесленко, Сіренко, Малиновський. Програма столичного вечора професійного боксу від B1 Boxing рясніє відомими іменами. Вчергове перед українськими вболівальниками має вийти і криворізький важковаговик Ігор Шевадзуцький. Під час підготовки до бою не обійшлося без форс-мажорів, зізнається український Халк. Ми готувалися на дуже хорошого опонента. Но так получилось, что за 2 недели до поединка он там какие-то у него возникли моменты, и он не смог приехать. Это был мексиканец. Мне нашли замену. Нашли южноафриканца с рекордом 15-5. А за 3 дня до взвешивания этот парень попал в аварию. И тупо за 3 дня до взвешивания моя команда в очень ускоренном темпе искали хоть кого-то, с кем бы провести бой. Приїхати до столиці України та провести бій на короткому повідомленні зголосився грузинський боксер Паата Адуашвілі. Черговий поєдинок Ігоря Шевадзуцького – ледь не головна інтрига, чи зможе український Халк продовжити серію швидких дострокових перемог. Останні хвилини перед виходом – фінальні настанови від тренерів та незмінні традиції. У нього постійно перед боєм такий, знаєш, ритуал, він там читає молитви, моляться, у нього ще є така фішечка снікерс і сок. У ринг Ігор Шевадзуцький виходить під композицію «Ярмака». Співак в кількох десятках метрів наживо дивиться виступ супертяжа, з яким приятелює вже кілька років. Ми з Ігорем знайомі, не знаю, ну років 6, от, ще з часів, коли він був в атаманах. І ну, якось відразу у нас така взаємна симпатія виникла. Тому я там був в Кривбасі, слідкував, як він боксував. Зараз він взагалі дуже змінився, дуже піднабрав, став набагато технічнішим.
Початок бою. Український Халк захоплює центр рингу та переслідує опонента. Грузину вдається уникнути деяких ударів. Ті ж, що досягають цілі, явно даються в знаки. Суперник криворіжця кілька разів опиняється на канвасі. Останнє падіння у другому раунді стає вирішальним. Он пытался маневрировать за счет скорости, он на 20 килограмм легче, и он хотел весом, типа, тем, что он легче, он этим воспользовался, этим преимуществом, но не получилось. Но, слава богу, бой состоялся, мы отбоксировали, спасибо огромное моей команде. Поряд з рингом увесь цей час перебувала головна вболівальниця криворізького супертяжа. Сьогодні так как-то напряженненько було. Якщо зачастую, коли смотриш бой, как-то більш спокійніше, а тут такий противник, видиш, з характером такий попався. Молодець, мені взагалі бой понравився. Ігорьок в класній формі, в принципі, це видно. Восьмий бій, восьма перемога, як і попередні, нокаутом. Традиція швидких дострокових звитяг українського Халка продовжилася. Вдалими видалися бої і для учасників двох головних поєдинків вечора. Владислав Сіренко та Олег Малиновський також перемогли. Тим часом тренер нашого боксера аналізує сьогоднішній бій. Просто удар приходить сам. Ігор такий спортсмен, який атакує форми, який все время пытается закончить досрочно, хоче ударити, тому виходить так. Когда будет повышаться позиция, я думаю, будет сложнее нокаутировать. Но он постоянно стремится даже в спаррингах ударить соперника. Нагородою за чергову перемогу для боксера стане міні-відпустка. Її Ігор планує провести з родиною. Потім повернення до тренувань і підготовка до наступного поєдинку. За планами, він відбудеться на початку осені. Небольшой буде отдых, і опять будемо готуватися. В сентябре буде турнір, івент, скоріше всього, що в Болгарії. І його менеджер обіцяє дуже хорошого суперника. Я думаю, топового. Будемо чекати, будемо дивитися. Олег Ендріксон, Олег Каплій. Постфактум. Перемог спортивних, творчих і життєвих бажаємо усім глядачам. Зустрінемося за тиждень на телеканалі «Рудана». Бережіть себе.